цієї статки на фотографії, вони дійшли висновку про те, що я нібито сам собі розрізав руку, як вони вважали. Однак, будь ласка, я зараз не до вас питаюся. Однак, хочу звернути вашу увагу. Ми це вже досліджували. Запис трансляції з місця подій був, на якому видно, що годинник в мене на руці був застібнутий. То там ну, точно ніяк не міг бути перерізаний ремінець на той момент, тому що інакше цей годинник не тримався би в мене на руці. І відповідно до протоколу огляду місця події, годинник, коли вилучався з місця події, він також був цілий, без перерізаного ремінця. Питання, звідки цей перерізаний ремінець з'явився, чому його перерізали? І як потім після цього перерізання ці експерти проводили цю експертизу? Я думаю, це варто врахувати. Я вам пропоную, ви знаєте, добрі ідеї, коли ви будете давати свої докази, будь ласка, я не готовий вас по любим питанням, по любим підставам, деякі протиріччя будуть, щоб вони усувалися. У них вже просто є годинник, ну ми просто можемо... Де вони взяли цілий годинник, коли експертиза? Шановні, дивіться на час, вже 16.18. Ви стомилися, ви не сприймаєте. Тому давайте ми зараз, я не хочу позбавляти обвинуваченого слова, але прошу його коротко і самі основні моменти зауважити. Ви маєте право зробити заяву, повинуючи не до конкурсу. Це ваше право. Так, шановний суд, це будинок 9Є, біля якого було скоєно на мене напад. Так, було дуже стисно. Біля якого було скоєно на мене напад. Ось тут, за парканом, розташований дитячий садок. Ось це паркан. Ось тут іде асфальтне покриття між будинками. На правий там сім дом. А ось отут, між парканом і асфальтним покриттям, є так, земельна ділянка, зелена зона. Схема ваша. І відповідно до протоколу огляду місця подій, огляд проводився ось отак, до місця, де лежав Кузнєцов. А відповідно до протоколів слідчого експерименту, маршрут слідування Кузнєцова, а потім і мене, був ось отакий. Через це в експертизі вони зазначили. Ні, через звану. Це зазначено в експертизі також. Там. Я про те, що протокол огляду місця події, коли складався, то оглядалося не той маршрут, по якому слідував Кузнєцов і я. В змагальному процесі подати всі заперечення на те, що обвинувачення представляють, так і обвинувачення. Ми просто ще потім скажемо, до статті ми на осуднення. Переслідуються ці об'єктивізми. Призм об'єктивізму, я тільки призиваю вас ну, до якоїсь трошки більш ефективної роботи. Тому що у вас п'ятеро, і п'ятеро не повторюється. Я не можу вам диктувати. Ми не повторюємо. Давайте дата слухання.